ми їдемо в відпустку. Місто називається Ванна. Чого б ви думали? Бо там є термальні джерела і римські бані. Тому їдемо в ванну. Бан. Я сижу в постельці. Це дуже складно. Доїхали ми до Баса, це зайняло нас півтори години, недалеко, парковка така прикольна всередині. Чекаємо, поки погодується наш наймолодший член сім'ї. Ми йшли, побачили гарну будівлю. Дивлюсь, вход вільний. Зайшли, а це виявляється кафе в церкві. Бачите, дитяча частина. Ходили, ми гуляли, і у нас Тімір почав кричати, що він не може бути гуляти, тож ми знайшли місце, де можна поїсти, аутентичне якесь, незвичайне, не мережеве. Тож знайшли, такі, зараз якийсь сендвіч англійський буде їсти. Спонсор нашого обіду. Винуждена зупинка на обід. Тато і батьки. Тобто мужська частина сім'ї. Да. Чоловіча. Кам-кам, ми тут. Який рідкий екземпляр, трьохдверний, в дуже гарному стані. Дівчат, що ви там побачили? Запрошений дом. Рабсин. Що, ти якусь кнайпу? Та ні. Нікому не потрібний? Треба забрати? Дивись. Запилюй. О, боже, мама. О, май гад. Акуратно. Прямо. А он іде. Такий поліціянт, який виписує штрафи за неоплачену парковку. Дивіться. We have Frenchy as well. Oh, nice. Hey, Frenchy at home, yeah. Hello. Our one is 2.5. Oh, nice. She's a massive attention seeker, so any attention you give her. All of them, I'm sure. Yeah. Like a breed. So. I always say they're more like house cats than dogs, aren't they? One time was enough. Yeah.
But she's great, she's great. Район називається Півмісяця. Будівля, точніше. Такі от квартирки. Вон, які дивляться зал, який величезний. Ми зараз біля Вікторія парку. Оце, чесно кажучи, прям будинок мрії. Англійський стиль. Виглядає дуже гарно. Місце. Дерево у них. Дивіться, яке дерево. О! Це прям перед будинком таке дерево. Шушки. Ключі з першого сейфа. Зараз будемо відкривати нашу квартиру, так скажемо, в оренду. Цілий список, що треба зробити. А я за мамою. Притримай двері, щоб не заходили. Ой, нет, Василий, подержи тоже. Там сложно для меня. Это первый. Это. Сейчас посмотрим вторую комнату. А вот вторая комната. Мне кажется, это были для меня и сорты. Мне кажется, это будет наш. Идем теперь туда, мимо мамы. А тут Настя. И вот где у нас маленький малисик мой. Такая штука. Телевизор. Стойка. Люблю такое. Посмотрим, что это у нас за вид. Понятно, такие. Такое у нас. Тут guestbook и beep awesome everyday. А тут что? Можно чем-то снять? Наверное, тут был мальчик. Это все. Хатинка. На 2 доби непогано. Я вважаю. Дивіться на стан вікон.
просто. Там видно вулицю. Опа. Але в таких будинках, як цей, в таких старих будинках, не так легко поміняти вікна. Треба отримати спеціальний дозвіл від канцела, щоб ці вікна поміняти. І зміняють ці вікна якісь компанії авторизовані, і ти маєш погодити вигляд цих вікон. Тож ця власниця цієї квартири чекає на цей дозвіл, щоб поміняти квартири. А тимчасовий варіант може бути ось такий. Ставлять ще один пакет, там всередині один, а це інший. Бачите? Якби така рама на раму. І тепло, і зручно. Соль, ну як в такому місці можна не почати читати, да? Козі сіт. Гарне освітлення. Так, була припаркована машина у нас біля квартири, але там дозволено стояти максимум 4 години. От 4 години у нас пройшло, тепер їду ставити її на довгострокову парковку. Це десь півтора квартали від нашого місця проживання. Тут багато місця. На парковках навіть є туалети. Там річки приближаються. Скільки коштує парковка? Ось можна оплатити в такому автоматі. Собственно, ціни. Ми будемо платити через додаток, тому нам це не треба. Вечірній промінат. Посядь. Дім. Ну що? Кафе тут працюють недовго, особливо кафешки. Кінці відкриваються бари, але нам в бар з дітьми не можна. Тому ми прийшли на останні хвилини в маленьку кафешку, але з дуже гарним видом. І столик у нас прям топовий. В Англії дуже популярно жити на човнах. І ось вам світло. Це зовсім не буде світло, але там світло горить. І скільки там? Solar panels. Ось це найпопулярніші штуки. Такі баржі маленькі. Так, дехто навіть в ванні можна керувати човном і далі. Комфорт. Це вже хлопці позабожніші. Бачите? Тут як мінімум зал, дві спальні і великий санузел. Можна подивитись трошки приватно. Бачите? Діти.
добрий ранок. Ну і вже традиційна пробіжка зранку по новим місцям. Летів зі мною, я вже знаю. Гарно вбудована стара архітектура історична з новою. Мені дуже подобаються їхні дитячі майданчики. Вони гарно вписані в ландшафт і майже в кожному з них є отакі. Так, сьогодні Валентинів день, ранковий сніданок, ранково-святковий сніданок. Ням, дівчата на своїй програмі. Поснідали вдома, вийшли гуляти в інший парк. Тім вже в колядці. Стоїмо і думу гадаємо, чого вони так будували. От три поверхи йдуть вверх, один вниз, і ми побачили, що ще один вниз. Так, Соля побачила. Виходить, що раз, два, три, чотири, п'ять. Але видимих тільки три. Йшли ми на іншу площадку,
те, що я казав, як вони гарно вписують ці майданчики в рельєф. Наче не скажеш, що це звичайний дитячий майданчик. Да? Ніколи не бачив, щоб кільця були на різному рівні і розташовані по колу. Клас, клас. Менше місця, більше діла. Тато в дитинстві. Зранку тут бігати, ти ж вже сім'ї гуляємо. Так? Да? Чому? Сам тобі подобається чи ні? Татус, як тобі? Ой, смотри, ему что-то... И второй. Я так жалко. Прийшли нарешті в кафе, пройшли 7 кілометрів до кафе, дівчата всі заморились, замовили смакоту. Третій ранок тут. Перепаркували машину, звільнили наше житло і погода просто супер. Йдемо дивитись на ті бані, які задля яких організувалося це місто. Цих старовинних джерел, бань. Зараз подивимося, чи можна зайти. Бо в гуглі пишуть, що вхід 17 фунтів просто на те, щоб подивитись басейн. Ми не дуже хочемо заплатити. Подивимось, може так можна. Thank you.
складається з 891 плоских могильних плит надгробків. Бачите, що там написано? Ходимо, гуляємо по костьолу. Тут, думаю, де моя жінка? Немає, нема. Тут, виявляється, ось вона вже монашка. Після трьох дітей. Які прикольні фарбочки. Раз. Ніхто не залутить, ніякий голик. У нас є традиція, ми з усіх міст, куди приїжджаємо, ми тепер купуємо такі от підставки під чашки. Треба вибрати на цей раз. Біжутерія непогано виконана. Це кільця королевської сім'ї, да? Закладки? Ну, да, що таке. О, я б хотіла б такі закладки. Беріть. Спасибо. Кажуть, що одне з найсмачніших канолі і бутербродів в Басі. Міка, ми в головній канольній Англії куштую оригінал. Ти, як тобі канолі? Солона карамель. Дуже смачно. So he does, I don't know, medavid. This is smokom kava.
Повертаємо ми позаду місто Бат. Їхали вздовж дороги і тут побачили величезні літаки. Думаю, дай заїдемо подивимось. А виявляється, що тут якийсь музей аеропорту.